Чи існують блокноти, які не закінчуються ніколи? Так, якщо це блокнот із зошитами, які можна замінювати, як тільки в них закінчаються сторінки для записів. Шкіряний блокнот BlankNote 4.0 саме такий. Всередині три знімні зошити, кожен на 40 аркушів, приємних на дотик, міцних та дизайнерських. Є чотири варіанти паперу, три без лініювання. Це папір молочного відтінку, чорного кольору та крафтовий. Та один варіант з лініюванням, білого кольору. Який саме папір буде у вашому блокноті, вирішувати тільки вам. Дивує і обкладинка. Вона виготовлена з міцної натуральної шкіри, а невеличкі кишені на форзиці дають змогу використовувати цей блокнот і у якості гаманця. Сюди з легкістю помістяться картки, візитки чи навіть готівка. Для зручності є тримач для ручки або олівця. Для фіксації обкладинки та сторінок – шкіряний хлястик з кнопкою. Невеликий за розмірами блокнот, створений вручну і продуманий до деталей, може стати надійним помічником на багато років.